Організація харчування дітей у навчальних закладах Івано-Франківська триває безперебійно. Про це під час оперативної наради у міського голови заявила директорка відомчого департаменту Вікторія Дротянко. За її словами, на сьогодні у дошкільних навчальних закладах харчується майже 10 тисяч дітей. Вартість сніданку, обіду та вечері на одного дошкільнятка – від 50 до майже 70 гривень на день. За кошти місцевого бюджету харчуються 1813 дітей. Решта харчується за батьківську плату. Для організації харчування в закладах дошкільної освіти цього року ми ще перевели на індивідуальну бухгалтерію 28 дитячих садочків для того, щоб покращити замовлення продуктів і організацію самого харчування. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків зауважує, наразі виникають проблеми із затримкою коштів за харчі. Казначейство не завжди пропускає ці кошти вчасно, так як би нам цього хотілося. Ну, зважаючи на те, що першочергово видатки сьогодні йдуть на Збройні Сили України, а вже потім на інші статті. Тому це теж є проблема. Але я думаю, що ми спільними зусиллями це справимося з цією проблемою. Також ми повинні враховувати і здорожчання харчів. Все-таки за рік чи півтора року, коли ми останній раз переглядали ціну плату, ціни на харчування зросли, особливо на деякі продукти, десь на відсотків 60-70 є на певну номенклатуру. Тому треба буде переглядати. У загальноосвітніх закладах харчування школярів організовують у два способи – кейтерингом, послугою замовлення та доставкою готових страв. Користуються 53 навчальних заклади. Самостійно ж готують страви у трьох ліцеях міста. Вартість одного ситого дня – 45 гривень. Якщо лише сніданки, то удвічі менше. М'ясо нам привозили по 160, вчора поставщик сказав, що вже 180, а яловичі за 200 гривень. Оце нас турбує, що ціни і далі ростуть. Ну, стараємося робити більше. От ми сьогодні робимо гарячий бутерброд, сир твердий з макаронами, з салатиком, чай з лимоном, виходить на 20 гривень. На обід вже йде борщ, курку багато використовуємо, страви робимо більше тушковані, запечені, щоб не було жареного дітям. З тих позицій виходимо. Маємо основну проблему – це те, що ті підприємці, які працюють в школах на харчуванні, нестабільна ситуація. Тобто ми сьогодні одну кількість порцій готуємо, наступний тиждень – іншу порцію, а як воно буде по року – ніхто не знає. Тому це є проблема, тому частина підприємців десь відмовляється надавати ці послуги і приходиться, скажімо, іти іншим шляхом, коли наймати людей, які просто в рамках школи варять їсти. Враховуючи ціни на продукти, які постійно зростають, підприємцям доводиться шукати різні шляхи вирішення цієї проблеми. Однак вони додають, що в жодному разі не можна обмежувати школярів у збалансованій їжі.